В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Вітаю вас! Відсьогодні жителі області непенсійного віку, яким призначили субсидію на опалювальний сезон 2018-2019 року, отримуватимуть субсидію грошима на руки. За словами заступника начальника Хмельницького обласного управління Ощадбанку Людмили Войтенко, пенсіонери кошти почали отримувати разом з пенсією з початку березня, а субсидіанти непенсійного віку – з 12 числа. Кожного місяця гроші нараховуватимуться на особисті рахунки в Ощадбанку. Виплати клієнтам, які не є субсидіантами, здійснюються з 12 числа. І так буде здійснюватись поспіль 3 місяці – березень, квітень, травень. В березні, власне, виплачується субсидія за лютий місяць. В квітні виплачуватиметься субсидія за березень, в травні виплачуватиметься субсидія за квітень місяць, до завершення опалювального сезону. В банку діє система термінових переказів «Швидка копійка». Якщо для людини принципово отримати гроші зараз, негайно цю минуту, вона може отримати ці кошти, пред'явивши паспорт і код всього лише. Сюжет про те, як сприйняли нововведення жителі в обласному центрі і як відбувався процес видачі грошей, зараз на вечірній випуск новин о 19-й готує моя колега Вікторія Зелінська. Більше 30 населених пунктів області залишаються знеструмлені внаслідок сильного вітру. Такі дані станом на 16-ту годину наводить заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, найбільше знеструмлених населених пунктів залишилось у Старокостянтинівському та Дережнянському районах. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС в області Сергія Поліщука, рятувальники понад 29 разів виїжджали ліквідувати наслідки негоди. На фотографіях, які нам надали в обласному управлінні, ви зараз бачите, як рятувальники розчищали повалені дерева, що перекривали рух транспорту, демонтували аварійні конструкції дахів та балконів будівель. На цю годину інформації про загиблих чи травмованих під час негоди немає, каже Сергій Поліщук. Різка зміна погодних умов протягом наступних декількох днів очікується на Хмельниччині. Про це повідомила синоптик другої категорії Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Випадатимуть місцями невеликі опади, температура повітря в нічні години по області становитиме від 4 морозу до 1 тепла, в денні години 2-7 градуси тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до 2 градусів морозу, в день 3-5 градусів тепла. У наступні 4 доби можливі невеликі опади. Температура повітря поступово підвищиться вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день від 7 до 12 градусів тепла, каже Юлія Грабар. Поліцейські у ході слідчих дій допитують працівників маркету та спеціалістів, які мали доступ до екрану, на якому транслювалось відео порнографічне. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Каже, розслідування щодо трансляції відео на світлодіодному екрані на урозі вулиць Гагаріна та Кам'янецької обласного центру триває. Наразі працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301 частина 2 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Частина 2 передбачає максимальну санкцію обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією порнографічних кіно- та відеопродукції, засобів їх виготовлення і демонтування. За словами Людмили Берестовської, звернення про трансляцію матеріалів порнографічного характеру надійшло від жителя Хмельницького вчора близько 18-ї години. Рахувати пільгових пасажирів почали у Хмельницькому комунальному транспорті. Як розповів головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький, перерахунок проводять для визначення коефіцієнту співвідношення платних і пільгових пасажирів. Задля достовірності даних за процесом підрахунків протягом тижня спостерігатиме робоча група. Подробиці далі у сюжеті. Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «Пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «Безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Це проводиться для того, щоб встановити коефіцієнт, скільки пільгових
пасажирів користуються транспортом і скільки платить. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Сергій Шепарів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету в подальшому на сесію. Положення про надання пільг на право проїзду в міському пасажирському транспорті, електротранспорті та автотранспорті. В подальшому воно вже буде втілено в життя ставимо для себе. Аби вивчення реальної картини, кількість пасажирів, які мають право на пільги в громадському транспорті, кількість пасажирів, які користуються даними пільгами, кількість поїздок. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посадити з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду зараз 17-й, а буває, що пересідаю, а якщо будуть ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме, то я їду на Заречанську і Заречанську і сюди. Але для нас ну, кожна копійка на рахунку і треба вважати. Ну, звісно, ну я що, ну ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. І як же, його ж треба содержати теж той транспорт. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. 100 учасників, курсантів та військових Державної прикордонної служби України сьогодні змагаються на відомчому командному чемпіонаті України з рукопашного бою. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Сьогодні бійці проводять повноконтактні двобої. Більше про це в сюжеті Світлани Поробок. Поєдинки з рукопашу учасники проводять за правилами повного контакту у 7 вагових категоріях. Зараз ви бачите перший у цьому розділі змагань бій у вазі до 90 кілограмів. Перемагає Денис Кухар, який каже, прикордонник має володіти бойовими мистецтвами, в тому числі рукопашем. Рукопашний бій використовується як в повсякденній діяльності, під час затримання там, в нарядах, так під час будь-якої іншої діяльності поза службовими обов'язками. На вулиці, десь може в якихось місцях відпочинку, де треба захистити перш якихось людей. А це поєдинок у вазі до 70 кілограмів. Перемагає боєць в червоному кімоно Василь Кордяк, який каже, його перший у цих змаганнях бій був жорстким. Суперник оказався тяжелим, невдобним. Це насамперед невдобне, бо є парні, які займаються, вони знають, як правильно бити, а приїжджають і не знають, як правильно бити, і з ними тяжко робота, щоб не пропустити дурний удар. Голова Держспорткомітету Держприкордонної служби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. Це необхідна складова професійної підготовки. Дуже важливо бути фізично підготовленим і володіти, будемо говорити, прийомами рукопашного бою – це боротьба з контрабандистами. Серед 100 учасників цих змагань найвище спортивне звання – це майстер спорту України міжнародного класу. Таких на чемпіонаті є четверо. Двоє з Львівського прикордонного загону і двоє з Національної академії Державної прикордонної служби України. Один із майстрів спорту міжнародного класу – Євгеній Хотінь, чемпіон світу 2018 року. Спортсмен, каже, не пропускає і відомчих змагань. І після закінчення навчання планує продовжувати спортивну кар'єру. Без спорту дуже тяжко жити, якщо ти все життя займався спортом. Тренер з рукопашу академії Андрій Чудик каже, курсанти і військовослужбовці опановують рукопашний бій в обов'язковому порядку. Постійно проводяться тренінги не тільки з збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами всіма іншим регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабної, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич повідомив, чемпіонат складається з 3 розділів. Зараз відбувається 2-й. Вони демонстрували захист від озброєного противника ножом, дубінкою, пістолетом та нанесення різноманітної техніки ударів. От. І по результатам першого виступу вже вибрали спортсменів, які зараз демонструють свою виносливість, нанесення жорстких ударів, кіткова техніка, боліві та задушливі прийоми.
Змагання триватимуть і завтра, після чого суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить команду переможців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділлі-Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті та на офіційній сторінці Facebook. Якщо ви стали свідком події, чи вам є що нам розповісти, пишіть, надсилайте відео на нашу електронну скриню чи телефонуйте. Усі наші контакти на вашому екрані. Побачимось!